Як віддячити поету тільки тим, що можемо пам'ятати його спадок – читати вірші? Такої думки автори проєкту «Антологія української поезії» Ліна Костенко. Створили цей проєкт до 88-ї річниці Еліни Васильівни. Автор ідеї – дніпропетровська поетеса та літературознавиця Наталія Гейман. А до реалізації має пряме відношення команда 9-го каналу – режисер, оператор і продюсерка. Та і серед учасників є мої талановиті колеги. Створити якісну відеопоезію змогли через підтримку художньої ради при міському голові Дніпра та програми «Культурна столиця». Офіційну презентацію «Антологія» зробили в книгарні «Є» в день народження Ліни Костенко. Домовичкам незатишно у місті, нема горища і комина, а ніч. Нема хати, що їй років 200, і не зітхає челюстями піч. Нема колиски, щоб заколисати, а як і є, то зовсім не така. І навіть сон не ходить коло хати і не співає люлі чи котка. На страсть не пишуть хрестики свічками, з екранів щось стріляє і реве. Біда сьогодні будь домовичками, в цім інтер'єрі казка не живе. Ідея, розповідає літературознавиця Наталія Гейман, зародилася досить спонтанно. Вона вночі гуляла Києвом, а в голові перебирала вірші улюбленої поетеси Ліни Костенко, як раптом прийшла така думка. А чому б не створити такий собі відеопроект, в якому навіть незнайомих між собою людей поєднає любов до поезії? Вона сучасна завжди, бо вона говорить про те, що болить кожному. Вона пише про те, що відчуває кожен з нас, не тільки, якщо б, неважливо, читаєте ви вірші чи не читаєте, знаєте все ви на поезії чи не знаєтеся. Вона говорить про життя так, би, якби нам хотілося це сказати, але ми іноді не можемо. Наталя поділилася думками із знайомими телевізійниками, адже в такому форматі фахівці з 9-го каналу вже працювали. До цього читали і записували на відео поезії Шевченка до його 200-річчя, а потім створили проект під назвою «Війна та мир», присвячений дням різних перемог. Я не бачив війни. Я родился значительно позже. Я ее проходил. Я читал про нее с детских лет. Сколько книг о войне, где как будто все очень похоже. Есть и это, и то, только самого главного нет. Я не верю певцам на эстрадах, украшенных светом. Сомневаюсь в кино. Там в кино как-то очень цветно. Кто всерьез воевал, почему-то не любит об этом. Может быть, потому что об этом в словах не дано? Но послушай, звучит, проникает из стен Ленинграда, тихо-тихо поет и в тебе, и во мне, и вокруг. Может быть, про войну слишком громко и много. Не надо, чтобы ревом фанфар не спугнуть, не убить этот звук. Відеопоезія нібито й не є витратною у виробництві. Достатньо у золоту годину вийти на дах телеканалу і записати читця, хоч і на камеру телефону. Але Костенко, каже продюсерка, це не той автор, з яким можна обійтися несерйозно. Тому організатори подали проект «Антологія української поезії» до художньої ради Дніпра, щоб отримати можливість орендувати якісну техніку, яка знімає у форматі 4К. Ідея раді сподобалась, проект отримав грант. В чому суть? Ми просто оголошуємо, хто хоче записати отаке відео з власним читанням. Хто не соромиться, хто відчуває в собі сили. Чим віддячити автору? Тільки тим, що ми пам'ятаємо його поезію, його спадок. Знімати відео почали ще з рік тому. Від самого початку проекту планувалося приурочити його до 87-ї річниці поетеси. Але пізніше несподівано приєдналася відома актриса Ада Роговцева зі своєю донькою Катериною Степанковою. Тому організатори прийняли рішення проект притримати, не афішувати, дозбирати ще матеріалу і випустити вже до 88-го дня народження Костенко. Вірші читали люди різні за фахом і віком. Наймолодший учасник Федір Смирнов на момент зйомок ще навіть у школу не ходив. Серед учасників проекту є як і прогресивна молодь, журналісти, так і титуловані артисти та навіть капелан. Кожен обрав твір на власний смак і, як не дивно, жоден не повторювався.
знімали у будівлі єпархії ОПЦ у Дніпрі. На виборі саме цієї локації наполягав режисер проєкту. Ми довго думали, а де може бути все-таки сонечко, яке має бути в кадрі. Якесь настроєння треба підчеркнути. А коли ми попали в ОПЦ, всі варіанти локації відпали самі собою. Потому что и свет, и атмосфера, опять же, звукоизоляция, что немаловажно. То есть там заканчивался еще строительные работы, заканчивались, точнее, уже художники закончили росписи фресок. Ну, еще было грязненько, не помытые полы. И мы прямо посреди стройки начали работать. Сама поетеса про відео-антологію свого імені не знає. Спроби зв'язатися з Ліною Василівною дали тільки поважну відмову. Літераторка веде дещо відлюдницький спосіб життя. Проте всі учасники презентації проєкту певні. Костенко схвалили б ініціативу дніпрян. Я обрав вірш, так скажімо, про Різдво Христове. Про Різдво Христове, але він такий непростий. Це не просто там колядка, знаєте, там якась народна колядка, але це в цьому вірші видно переосмислення саме цього автора, пані Ліни Костенко, саме цієї події. Це як ковток свіжого повітря у цій брутальності, вульгарності і шансоні. От саме тому я і прийняв участь в цьому проєкті. Актор театру «Віримо» Максим Ряпулов бере участь у всіх поетичних проєктах «Дев'ятки». Це дуже ще не вичерпаний ресурс для впровадження культури до людей. Тому я залюбки взяв участь у цьому проєкті і вибрав, як мені здається, дуже такий непростий вірш про апостола Петра, який тричі зрікся від Ісуса. На сьогодні проєкт є відкритим. Читання знімаються і надалі. Після презентації в книгарні ЄС зголосилося ще кілька учасників.